Pole Dance і, власне, представлення самого танцю. Моя героїня збіжала і... музика із фільму «Розовая пантера», но для мене це в першу чергу хороше настроєння, а пантера буде далеко не білая і пушистая, зато смелая, ігрівая і характерная. Зараз це моє состояние, которое я з удовольствием хочу станцевати. Ваші обыски, Надя Лисенко. Місто Вінниця, ваші обласки.